Дельтера наш. Привет! Команде Бэмклауд наш. Привет! Здравствуйте, шановні друзі. У нас сьогодні матч відкриття на другому полі команди Альтера та IBM Cloud зустрічаються між собою. Погода чудова. І давайте перейдемо до складів. Отже, Альтера. П'ятий номер. Мельник Олег. Сьомий. Невгадовський Сергій. 14-й. Пухов Олександр. 99-й. Сарана Олександр. 4-й. Хома Дмитро. 1-й. Цюпа Іван. 17-й. Черкасов Олександр. 8-й. Шендрик Євген. І Севоракша Радослав. 9-й. Отже, IBM Cloud. 9-й. Бажан Андрій. 23-й. Ковальчук Роман. 3-й. Костина Віталій. 13-й. Любий Андрій. 7-й. Мельниченко Сергій. 1-й. Наруш Антон. Без номера Приймак Влас, без номера Смольков Євген і шостий Хіля Станіслав. Отже, друзі, стартуємо. Хіля не виконував передачу, але вона неточна ця передача. Ну і бачимо, Альтера теж помиляються. Втрачають вони м'яч в простій ситуації, можливо, поквапившись з таким рішенням вибити його вперед. Хороша передача, але відпускає від себе м'яч в цій ситуації гравець. Шендрик відпасував назад, Черкасов. Знову Євген з м'ячем на лівому фланзі. Простріл прямісінько в руки голкіперу. Неруш Антон поспішає вкинути м'яч. Ну і дальній удар. Голкіпер на місці. Шендрик. Активно його пресингували. І фол. Я забрав, дивись. 1-0 за фолами. Вище, пошли, давай. Радослав відпасовує ліворуч. Шендрик. Гол! Забиває. Альтера. 9-8. Вже на другій хвилині. Рахунок стає 1-0. От такий от у нас розвиток подій. Передача праворуч, Ковальчук. Хороший пас в центрі. Хіля пробиває, влучає у голкіпера команди суперника. Ну і ще кутовий. Хіля із Ковальчуком розігрує кутовий. І відворіт. І відворіт буде в киданні. Ух, ледь не обрізались зараз гравці Альтери. Хома Дмитро ледь не втратив м'яч, але бачимо, що Сиворакша отримує пас. Пас ліворуч, Шендрик, чисто його, відтісняють від м'яча, ну і удар. Сиворакша. Фол для IBM Cloud. Вкидання, хороше вкидання, жорсткувато. Гравець приймає м'яч. Сиворакша на Черкасова. Далі по флангу і вільний абсолютно тут Шендрик, але засильно відпускає м'яч від себе 17-й номер Черкасова Олександр, і момент втрачено. Хоча була хороша нагода забивати. Ще один м'яч.
аут для ABM. Ахілля м'яч втрачає, випускає його за межі поля. Суворакша, хороша швидкість, класний дриблінг. Ух, який момент, знову ця зв'язка працює, Шендрик і Суворакша. Цього разу Шендрик головою пробивав. Фол. Фол для Альтер. Один-два за фолами. Ух, який момент! Але що ж це за удар? Бажан Андрій. Пробивав дуже невлучно. Суворакша. На голкіпера незручно віддавав, довелося вибивати м'яч в аут. Пас назад. Розігрують аут, хороша скидочка, ну і на місці. Шендрик, який, в принципі, відзахищався, відбились гравці Альтери і... Контратака, але Шендрик невдало, невдало, взяв гру на себе. Ковальчук скидає на Хілю, тут Черкасов. Чий м'яч? М'яч у ABM. Удар низом повз ворота. Шендрик, в принципі, непогано, не дивлячись навіть туди, скидає вперед і точно партнеру пасує. Бажан. Хіля. Хіля може пробити звідси. Пробиває, хороший удар. Що, кутовий, здається? Ні? Кутовий, справді. Розігрують кутовий. Хіля. І фол. Фолив. Шендрик. 2-2 за фолами. І Хіля готується пробити штрафний. Повз ворота. Повз ворота летить м'яч. Скидка не точна. Тут перехоплення. І помилка, Шендрик, контратака. Передача праворуч, пробити можна. Ні, вже момент втрачено. Невгадовський не використав цю нагоду. Ковальчук. Закидання Романа не проходить, Шендрик. Фол. Третій фол уже. Для Альтери. 3-2 за фолами. Бажан відкидає назад. Хіля. Станіслав бере гру на себе, проти нього Шендрик. Шендрик його пропускає і кутовий. Центр проходи. Розіграли аут.
ABM з м'ячем, передача. Пас у відповідь і закидання. Не точно, Шандрик перериває цей пас. Ну, але голкіпер м'яч виносить. Хороше закидання, можна пробити. Чисто. І пробити можна. Хума пробивав. Пацани, не дайте біг. Андрій, у тебе за спиною. Цифрокша пробиває в ближній. В ближній кут. Хіля, можна праворуч віддати. Хороший пас в центр. І удар не виходить. Очевидь, прострілити хотів Костина. Парні, ну стоїте вдвоєм. Віталік, Андрюха, розберіть. Пас в центр, непогано. Фол для ABM. Акуратно, тільки три фола вже є. 3-3. За фолами. І Альтер розігрує штрафний, передача. Міг чіплятись за цей м'яч. Пухов. Розіграли аут ABM. Зараз більше боротьби вже на полі. Фол для Альтер. Ми бачимо знову емоції. Все, продовжується гра. Сваракша. Хороше закидання, але трішки засильно. Не встигав за м'ячем Невгадовський. І пауза, друзі. Пауза, тайм-аут у нас. Треба, щоб емоції трішки погасли. Тому що більше зараз такої боротьби не футбольної на полі, я б сказав. Ну і 1-0, нагадую, рахунок. Альтера перемагає. ABM, швидкий гол вдалося їм забити. Шандрик реалізував свій момент після передачі від Сиворакші. Друзі, ну і продовжується наша гра. Кутовий
розіграє. Альтера, удар вище воріт від Мельника. Пас в центр, хороша, хороша стіночка і простріл. Навіть простріл виходить. Аут на користь Альтери. Передача на Шендрика, Євген вже з'явився на полі. Знову Шендрик. Ковальчук. Можна продовжувати ліворуч чи що? Вийде контратака хороша. ABM перериває її дуже вчасно. Мельник. Скидка назад. Шендрик в дотик не точно. Ковальчук. Ліворуч. Знову Роман з м'ячем. Ну і пас його не проходить, але м'яч тут же до нього повертається. Видно, який ABM хоче відігратися, але поки що Альтера гідно відповідає їм. От на контратаках лише не завжди це виходить. Сашні, кидай парашут, я тебе прошу. Ну і пас на Шендрика, Євген не чекав такої передачі. Хіля здалеку пробиває, м'яч вилітає в аут. Хіля, простріл. Ну і аут. Там був рикошет. Закидання вперед якось дуже неточно. Закидання, тут Сиворакша м'яч знімає. Зміщується в центр. І фол. Фол для ABM. Чотири-три вже за фолами. Грати ще 5 хвилин. Шендрик і Сиворакша. Не проходить така комбінація. Зрозуміло, це суперники. Блокують удар Хілі. Хороший момент. І дуже класно тут грає Хома. Контратака не виходить. Ковальчук. Ковальчук проштовхує. І гол. Гол забиває Хіля. Как фамилия, кому желтая? ABM, а как фамилия, кому желтую только что дали? Фамилия. Влас, да? Я такой. Примат, да? Да, Один-один рахунок. Пас по флангу. Простріл, не виходить удар. Давай, давай, я очко взяли, взяли. Вот там, вот там.
розіграли гравці IBM. Аут удар низом! Гол! Смольков забиває з передачі Приймака. Ось так от, друзі, IBM перехоплює ініціативу. Давайте ще два пойдуть, пацани. Давай на кураже. Передача праворуч. Альтер вже програє під завісу. Першого тайму неприємні для них новини. Почали вони все-таки більш вдало, ніж суперник. Закидання. Ну і не проходить ця передача на Шендрика, перериває її дуже вчасно. Любий. Пас ліворуч, Шендрик. І удар здалеку, класний удар від Хоми. Два-два рахунок. Альтера відіграється. Сваракша. Не вдається зберегти м'яч. Для Альтери. Остання хвилина пішла і контратака. Пас ліворуч, ні. Все ж таки на Шендрика, який забиває з передачі Сиворакші. Три-два рахунок. Ось так от, друзі. Дуже швидко. Все змінюється. Простріл! І пас у відповідь, очевидь, справді поспішив з таким рішенням. Любий. Закидання дуже неточне. Ну і, друзі, останні секунди у нас завершується. Перший тайм Альтера у дуже цікавому матчі. Поки що в першому таймі перемагає IBM Cloud з рахунком 3. Стартує другий тайм. Альтера, IBM Cloud. 3-2 рахунок після першої половини зустрічі. Хіля відтісняє суперника від м'яча. Передача в центр. Тут перехоплення. Ну і Шендрик. Шендрик не зберіг м'яч, але ось зараз Альтера може провести контратаку вже. Мабуть, ні. Сиворакша, хороший пас, Шендрик не чіпляється за м'яч. Аут для IBM. Передача на правий фланг. Ну і аут для Альтери. Сваракша грає назад. Ух, хороший дриблінг, Хома. Набирає швидкість, пробити можна. Гол! На 22-й забиває Хома. Хіля. Да, тільки асист не записав.
Ковальчук. 4-2 рахунок. Ось так Тальтара знову збільшує відставання від свого суперника. Сиворакша. Фол. Фолили. Фолив Ковальчук в цьому моменті. Сиворакша біля м'яча. Готується виконати штрафний розіграш. Удар не виходить у Хоми. Закидання! Шендрик, непогано. Красиво це виглядало. Шендрик набирає швидкість. Пас на Сиворакшу. Ще одна передача і гол. Гол забиває Мельник з передачі Сиворакші. Фол, ще один для IBM. Вже два фоли у IBM Cloud. Удар здалеку, сейв. Голкіпера. Простріл. І удар. Голкіпер рятує команду. Назад, назад, за лінію, далі, Радик, там не треба. Хіля залишає на Ковальчука. Ковальчук. І Шендрик відбирає м'яч. Можна пас віддати. Загрався Шендрик. І жовта картка. Дорнизом м'яч вибито. Ковальчук. Ліворуч відіграв перехоплення від Шендрика і можна забивати. Ні, рятує голкіпер свою команду. Непогано. Бачимо, що зараз гравці IBM Cloud багато дуже привозять самі ж собі цих проблем на власні ворота. Ну і треба вирішити якось їм цю проблему, тому що 5-2 рахунок. Хороший момент міг би вийти, але Сиворакша. Сиворакша м'яч відбирає. Класна передача. Хома і Шендрик. Хома і стійка. Ось так от вже просто марнують моменти гравці Альтери. Сиворакша забиває Хома. З передачі Сиворакші забиває Хома, ну і рахунок, друзі, 6-2. Бажан. Хороше закидання по флангу. Фол. Четвертий фол для IBM.
Простріл, голкіпер забирає. Шендрик. Як же ж тут не забиває Сиворакша. Хороший момент. Закидання на правий фланг, точне закидання і пробити. Невдало, невдало пробиває Любий повз ворота. Передача в центр. Сиворакша. Помиляється при передачі Радослав, ну і... АБМ з м'ячем, може пробити Любий удар. І хороший такий стрибок від голкіпера. Хороший підкат, але він навпаки допоміг забити Альтері. Черкасов забиває. Сім-два, і це вже схоже на розгром. Увійшли в кураж гравці Альтери, ну а захист IBM Cloud зараз взагалі чомусь посипався. Приймак, простріл і забивати. Забиває Бажан з передачі приймака. Хороший дриблінг Сиворакші, але втрачає він м'яч. Передача назад. Приймак. Гол. Аут? Ні, штрафний. Приймак. 2-4. За фолами. Два, чотири за фолами і рахунок 7-4. Приймак. Закидання від приймака непогане. Чи встигне Бажан? Відтісняє його від м'яча. Голкіпер Сарана Олександр. Хіля. Хіля бере гру на себе, пробиває, але удар його заблоковано. І жовта картка Мельнику за розмови. Удар, виходить м'яч. Ваут. Андрюха, куди ти вбіжав? Альтера з м'ячем, передача. В центр і бачимо, Шендрик не дотягується до цього пасу. Передача на протилежний фланг, Бажан. Приймак. Закидання дуже неточне, прямісінько в руки. Голкіперу. Шендрик праворуч.
І пробити можна. Віддавав передачу, очевидь, Хома. Хіля, Хіля з м'ячем. І проб'є самостійно. Станіслав заробляє він. Ні, все ж таки кутового не буде навіть від воріт вкидання. Ну і класна скидка. Класна ж скидка, але чому не було в цій зоні Невгадовського? Він пізно зробив ривок і втратили моменти гравці Альтери. Тайм-аут, друзі. Стартує гра, і 7 хвилин залишається зіграти. А от для Альтера розігрує Мельник. Справді, 7-4 зуміли гравці IBM Cloud доволі швидко відіграти ще два м'ячі. І, можливо, справді навіть розслабилися. Альтера. Приймак. Набирає швидкість, може праворуч віддати на Ковальчука, але що ж це за передача? Помилка. Помилка від Приймака. Хіля. Хіля пасує на Приймака. Передача в центр, Ковальчук розвертався, але накрили суперники, декілька суперників відразу. Ух, Шендрик. Красиво хотів забити. Хіля. Хіля з м'ячем. Удар здалеку, повз ворота. Пробиває Станіслав. Ну і червона картка. Червона картка для Шендрика. І червона Ковальчуку, ось так. І червона Ковальчуку. Ну і бачимо дві червоних. Засікаємо 2 хвилини.
При голу ніхто не виходить, в повних составах грає. Ой, виїхав. Так запускати зараз? Запускай, запускай. Дай, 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 давай. Простріл і кутовий. Простріл. Ну і кутовий для IBM, в меншості грають обидві команди. Не знаю навіть для кого це плюс. І кому вдасться, можливо, навіть швидше відігратись. Хіля. Фол, да. Фол для Альтер. Три-чотири за фолами. Ну і штрафний. Штрафний для IBM, Хіля і Приймак. Готуються розіграти. Хіля. Удар в стінку влучає Станіслав. Фол для IBM. П'ять-три за фолами. Закидання. Сваракша бореться. Альтера в атаці, все чисто, чисто, все зіграно, контратака IBM. І фол, фол для Альтери. П'ять чотири за фолами. Сваракша готується розіграти аут. У нас 2,5 хвилини залишається до завершення гри. Аут. Хіля ставить корпус. Жовта картка і фол для Альтери. 5-5 за фолами. П'ять-п'ять, друзі, за фолами у нас в цій зустрічі і остання хвилина. Остання хвилина і все ж таки цікаво, чи зможуть втримати футболісти всі ці емоції і... Ух! Удар! Непогано. Закидання на Сиваракшу, він встигає за м'ячем, пас під удар, немає. Пас ліворуч, і не проходить контратака. Він приймає та дає. Тише! Добрав м'яч у таке розстояння. Він прийняв і віддав. Та тому, що ти не судиш. Хороший момент, хороша атака. Пів хвилини, друзі, залишається. Зрозуміло, що вже не зможе IBM Cloud відігратися, але емоції у нас наприкінці поєдинку розігрались такі непогані. Потужні доволі емоції. І 20 секунд, друзі, залишається. 20 секунд.
пацаны, Да вставай! Шестой! Радик, бей! И шестой фол для ABM. Да, Радик, ты только удар. Только удар, ну вот и так. Ось так от. Останній момент, остання миттєвість цього матчу – це удар. І прямий удар від Сиворакші. Гол забиває Сиворакша. І рахунок стає 7-5. Реф, реально. 8-4, вибачаюсь, рахунок. 8-4. Забиває Сиворакша. Він сьогодні навіть давав асистів. І забив один м'яч. Друзі, ось так от. 8-4. Альтера перемагає ABM Cloud. Ковальчук Роман, сьогодні поразка, дуже емоційний поєдинок, видалення, і видно було, що от на межі деякі гравці перебували. Що взагалі скажете про гру обох команд? Ну да, ну дійсно, якась гра вийшла емоціональна, ми, може, чуть не підготувалися. Ми в першому кругу грали з цією командою, вони були послабіше, вони, по ходу, нових хлопців набрали. Побыстрее приходилось чуть більше там фалити, чуть більше ногу вставляти, жорстче вставляти. Ну, я не знаю, на суді не можу нічого сказати, звісно, плохого, але мені показалось, що десь не досмотрели, мені красну дали. Ну, я розумію, що там, може, чуть перегнув палку, але на красну воно не тянуло. Ну, жовте предупреждення. Ну, а в цілому гра така, виходить, емоціональна, мабуть, не добігали, неправильно стали, парні чуть побыстрее оказались впереді. Ми так плотно не зіграли, як повинні були. Ну, мабуть, з цим матчем ми потеряли свої надежди на перше місце, тому що там розрив зараз великий буде. Несмотря на те, що наші, там, хто у нас вверху турнірної таблиці, і ДТЕК, і СРО грали вчора так, як нам треба було зіграти, але ми свою гру не забили, не виграли, і за счет цього, мабуть, там чуть-чуть розстроїлись. Але ж, дивіться, розуміли, мабуть, що треба перемагати в цій грі. От чого не вистачило психологічного, можливо, настрою? Может, психологического настроя не хватило, потому что действительно как-то первый тайм мы еще провели неплохо, но второй тайм мы очень как-то подсели, пропускали контратаки. Нам же практически все голы залетели с контратак. То есть мы, значит, сзади неправильно стояли и, в принципе, неправильно стояли, потому что давали зоны, ребята в зоны вбегали, выходили 2 в 1, 3 в 1, раскатывали, забивали уже в пустые ворота. Поэтому это в первую очередь вина там всей команды, потому что неправильно стояли і не настроїлись на гру так, як треба було. У будь-якому випадку успіхів вам бажаю. Спасибі за гру. До побачення. От запитував уже про емоційну гру. От реально, обидві команди були сьогодні на межі, можна сказати. З чим це пов'язано? Перш за все, хотів сказати спасибі команді суперників. Іграли здорово. Напевно, нам сьогодні трошки більше повезло. А на рахунок емоцій, все-таки я вважаю, що на 5-7 хвилині першого тайму судді вже не контролювали хід поєдинку. Свистіли, куди попало, не бачили то, що треба, то, що не треба, бачили. І за рахунок цього накололись дуже сильно відносно між ігроками, і от вилилися такі емоції, які дві червоні, 10 метрів, і, ну, емоційна гра була важка. Якщо відкинути всі ці емоції, всі ці чинники, сама гра конкретно, результат вас задовольняє? Нас задовольняє, хоча ми розуміємо, що ми вже, в принципі, не боремося ні за які місця, але в першому турі ми цій команді проіграли, виігруючи 2-0, проіграли, вроді, 4-2. Ну і на всі команди, які ми в першому турі програли, ми настроїмося по максимуму. І от сьогодні так була одна ціла команда, яка виграла. Не індивідуально, а іменно команда. Ну, я вас вітаю з цією перемогою. Успіхів. Спасибі.